Якщо Міністерство внутрішніх справ, Національна поліція, пан Єнін, новий міністр Монастирський, все завели в глухий кут. Не був Поляков наркоманом. Я вам відповідаю, як людина, яка 35 років відпрацювала в правоохоронних органах і починав я роботу, коли ще не було законодавства по боротьбі з наркоманією, а наркомани вже були. Тому що тоді Радянський Союз сказав, що в обществі, який строїть комунізм, нет місто наркоманам, значить, і тому подібне. Значить, я навіть дивився фото, збільшував для себе, дивився зрачки. Це перше, що видають. Не був він. Значить, то, що йому кинули, значить, там пів таблетки достатньо було наркотичного речовини, значить, а ще кажуть, що там ще був димедрол, значить, він несумісний з алкоголем. Тобто, це визиває зразу клінічну абсолютно смерть. Ну, яка людина, якщо він вживав алкоголь, буде вживати ще наркотики? Ну це хіба самовбивця? Це не тільки цей факт, що тому що невигідно сьогодні Міністерство внутрішніх справ, або просто професійна деформація, де нема кому розібратись. Ну, їхав народний депутат і його водитель. Ну, народний депутат від «Слуги народу», значить, не може МВС установити, хто був за рулем. Два людини були в машині. Ну, скажіть, це не маразм повний? Пан Мураєв сказав правильно. Значить, ну, всі нестиковки по меру, ну, поставте їх на місце. Немає кому. Значить, ота інсценіровка відношення Шефіра. Значить, ну так, ну що ви робите? В той же день вбивають, розстрілюють кілери у Черкасах, ноль. Взривають у Дніпропетровську керівника центру громадських зв'язків, ноль. І завершуйте. Воїна ОТО і тому подібне. Ну немає сьогодні все. Значить, от убили там, розстріляли бійця бувшого правого сектора. Ну, щоб шукати, зірвали злость на телевізійні програмі телеканалу «Наш». Значить, от і все, нічого не розкривається, все запутується. Ну так ви ж поклали нових людей з новими обличчями, за які люди голосували. 20 секунд, ТСК допоможе чи ні? Допоможе. Якщо підберуть туди кадрів, а вони є в парламенті одиниці, але якщо підберуть таких, як ви кажете, поговорити, ну...